Мене звати Максим. Мені 10 років, я із України. Коли почалася війна, мама сказала, ми повинні поїхати. Я не хотів. Я сумую за своєю країною, школою і домівкою. Потім ми були у Німеччині, а зараз живемо у Валенсії. Найбільше мене болить те, що я не можу побачити своїх бабусь. Знову все нове. Школа, мова, друзі. Меня зовут Милана. Мне 11 лет. Я родилась в России, но с детства живу в Валенсии. Мне очень нравится Испания. Но когда началась война, некоторые люди смотрели на меня иначе. Мне было грустно, и иногда я плакала. Папа обнимал и говорил: «Ты ни в чем не виновата». Першого дня в цій школі я нічого не розумів. Але одна дівчина заговорила до мене російською і посміхнулася. Це була Мілана. Я увидела, что он был один. Он напомнил меня, когда я только приехала. Вона допомагала мені за всім. Тепер вона моя подруга. Тепер я з радістю йду до школи. Тут я почуваюся в безпеці і серед друзів. Наш класс как маленький мир. Яркий и веселый. Ада из Перу играет на виолончели, но говорит, что ей больше нравится реггетон. Рауль з Румунії каже, що його дідусь був вампіром. Якин из Марокко приносит нам печеньки от своей бабушки и говорит, что они волшебные. Табіот з Індії завжди влягається елегантно і сміється навіть тоді, коли не розуміє жарту. Люсьяна из Колумбии танцует даже на уроках математики. Ісак з Домініканської республіки каже, що він супергерой, але не може показати свої сили. Здесь никто не чужой. Мы как одна большая семья. І тепер відчуваю, що це місце теж мій дім. Друг может быть из любой страны. Он может говорить на другом языке, иметь другой цвет кожи. Діти не розуміють війн і прапорів. Мы просто хотим быть детьми.